Наскільки скорочується життєздатність вапняної штукатурки, якщо будинок заморожується? Ну, це тільки життя покаже, тому що буде дуже сильно, воно дуже сильно зависить, буде, господі. Знову вискочило. Тобто із-за того, яка вентиляція в будинку, якщо вона гарна, то буде слугувати довше. Якщо вона погана, то і здесь скоріше вийде з ладу, тому що чим більше волога, тим гірше воно протистоїть морозу. Якщо воно суше, то воно морозу не боїться. Ось і ну так, волога, а волога це пов'язано з вентиляцією. Ось і далі заморожування, тому що заморожувати можна так, що там, наприклад, відкрити вікна, а може так, що вікна закриті, ось і мало утеплювача на першому поверсі, тому частина тепла вона потрапляє на другий поверх. Але в такому випадку на першому поверсі треба встановлювати більше радіаторів і робити розрахунок так, що вони будуть частково працювати на об'єм другого поверху. Якщо ви хочете гарне опалення. Ось. А так, якщо будинок буде замораживатися, то і зв'язкова вапняна штукатурка це не найкращий вихід. Все ж таки краще цементна вапняна, тобто складний розчин робити.